Мотор здачі перший вол. Радіатор такий з УАЗа взагалі. Та й таке, то коротше, одним словом самодіяльність. Своє творіння автомобіль-амфібію з гордістю показує Йосип Гринишин. 73-річний винахідник кілька років працював над всюдиходом. За основу взяв Volkswagen Passat і докомплектував його різними деталями. Деякі навіть придумав сам. Коробка перемінних передач. Це ручний тормоз є. Це є на воді управління, руль, повороти. Це є роздатка. Понижена, повижна і нейтральна. Це передній міст. Це включає роздатку другу на воді. Аби всюдихід тримався на воді, пан Йосип змайстрував гвинт та важелі до нього. 4 роки наполегливої праці, недоспаних ночей, вдосконалень. І ось машина мрії може не лише їздити, а й плавати. Перед першою поїздкою на людях – невеличкий ритуал на щастя. Їдемо? Так. Їдемо. Їдемо. Їдемо до на лучшу воду. Тест-драйв на воді проходить успішно. Людям машина подобається. Півжидачева прийшло подивитись на перший виїзд сюдихода. Я займався в основному електрообладнанням. Ну, трохи було проблем. Мотор 21-ї Волги, датчики одні. Щиток приборів з ЛАЗа зовсім інакший. Кузов зовсім інакший. Переключателі іномаровські. Автомобіль «Човен» розвиває швидкість до 120 км на годину, на воді – до 20 км. Винахідник на цьому не збирається зупинятись. Наступний етап вдосконалення – зменшити витрати пального і встановити газове обладнання. Ольга Зеліско, Володимир Квятковський, Ростислав Подолець. Головні новини Львова.